Великі зміни чекають на Одеську область. На стратегічній сесії громадськість та нове керівництво регіону спільно розробляють план майбутніх реформ та тактичний план невідкладних дій. Серед яких перший пункт – зміна кадрової політики обласної державної адміністрації та зміна самої структури. Ми вирішили привести багато нових людей. Нам дуже потрібна ваша допомога. Ми замінили всіх, всі 26 глав районних державних адміністрацій. І нам потрібні абсолютно нові люди. Нам потрібна ваша допомога, як переукомплектувати державну адміністрацію, ОДА, які потрібні нові. Вообще, какая нужна новая структура? Такий формат сесії проходить вперше. І такої кількості учасників Одеса не пам'ятає. Усі ідеї, які розробляються у групах, згодом узагальнюються та структуруються, щоб потім увійти до спільної стратегії розвитку. Коли громадяни кажуть, ми чекаємо, щоб влада прийшла і нам допомогла навести хороший порядок і зробити хорошу життя, це не громадяни, це піддані. Це піддані, які чекають, коли прийде цар і все зробить. Сьогодні в залі ми бачимо 600 чоловік, граждан, людей, которые готовы лично принять участие. И поэтому я уверен, что когда сила этих людей, а ведь за каждым из них стоят еще сотни других людей, соединится с силой новой областной администрации, вот тогда будет результат. Если мы будем просто сидеть и ждать, вот приехал замечательный Михаил Саакашвили, и теперь все станет хорошо, ничего хорошо тогда не будет. Нужна сила снизу и сила сверху, тогда получается. Такого в Одессе еще не было, и я надеюсь, что это действительно начало какого-то нового этапа в развитии нашего города и нашего региона, который будет иметь позитивные результаты. Паровоза КПД 12%. Это означает, что 88% топлива улетает впустую. Я человек очень позитивный, меня интересует 12% те, из-за которых поезд едет. Поэтому, вне зависимости от того, что означают собой тормоза, препятствия, обстоятельства, невозможности, враги, это для меня и, наверное, для таких, как наш одесский губернатор, не имеет большого значения. То есть вижу цель, не вижу препятствий. Серед учасників – громадські активісти, експерти у різних галузях, економісти, підприємці, діячі культури. Багато з них вже мають готові до втілення ініціативи. Ці проекти у минулому не знаходили підтримку у влади. Але тепер громадськість сама вирішує, що потрібно змінити і як це зробити, щоб реформи були ефективними. На то ви є українська спільність, і в тому числі спільність Одещини, і город Одеса. Реально, ви реальна власть. Настало час, щоб не люди слушали правительство, а правительство стало слушать людей. Сегодня идет процесс формирования территориальных общин. Вот то, о чем сегодня говорится многое, оно очень важно будет для этих вновь формируемых территориальных общин. Это базис их существования. Поэтому политическая воля должна быть. Серед скорих змін, які пропонує губернатор Михайло Саакашвілі, це будівництво будинку юстиції, яке працюватиме за принципом єдиного вікна. Та відбудова стратегічно важливих інфраструктурних об'єктів області. Ми робимо дом юстиції, тобто дом общественних услуг, де будуть всі справки в течение 10 минут, 15 минут, часу. Ми вже знайшли здання, ми зараз знаходимо гроші, і в течение 3 місяців це у нас буде. Це обов'язково буде. Второе, ми обов'язково повинні построїти... Второе, ми обов'язково повинні построїти дорогу, отремонтировать на первом этапе Одессу-Рени. Самое интересное пока, что я слышал, это выступление нового одесского губернатора по поводу стратегии его развития региона. Мне импонирует то, что сегодня он трезво понимает, что на самом деле администрация не имеет никаких законодательных полномочий, что мы живем в Украине, которая имеет свой корпус законов. Мне нравится то, что он зафиксировал, что первые шаги – это будет новый прогрессивный регистрационный центр и дорога в Бессарабию. Вот это самое главное – инфраструктурные проекты. Більшість з учасників мають конкретні ідеї, знають вразливі точки та як їх побороти. Але попереду ще багато роботи, яку потрібно зробити. Являється ли зараз Одеса і Одеський регіон ключом к восточно-європейській політиці? Я считаю, что если рассматривать всю линию портов, которые у нас есть, то да, действительно, это может стать точкой прорыва. Но в этом случае нужно было подходить глобально. Робота у експертних групах шляхом мозкового штурму допомагає визначити пріоритетні напрямки у стратегії, які хвилюють одеситів. Вражає рівень консолідації громадськості на цій зустрічі.
Хоча у такій об'єднаній роботі є й свої підводні камені. К сожалению, очень большая сила, которая сегодня есть в Одессе, это сила часто распорошенная, разбитая, раздробленная. Если она консолидируется, через 3 года это будет один из лучших городов Европы. В Украине есть огромный потенциал для привлечения новых инвестиций. Здесь есть огромный потенциал для стартапов, для многих этих огромнейший интеллектуальный потенциал. Это по потенциалу это намного превосходит абсолютно большинство городов Европы, всей континенты Европейского Союза. Так какого черта мы так плохо живем? Давайте вот это разорвем, это замкнутый круг, заколдованный круг, и куда-то наконец-то двинемся. Спасибо. Сам виступ Міхаїла Саакашвілі одесити оцінюють по-різному. В когось стриманий оптимізм, у інших – готовність діяти. Я зустрів назначення Саакашвілі, скажімо так, здержаним оптимізмом. Чому він здержаний? Тому що я розумію, невозможно створити процвітаючий город в нищій Україні. Але, тим не менше, я полагаю, я вірю в це. Что воодушевленные вот этим искренним желанием что-то изменить в этом городе, люди пришли сюда. Я проходил по столам, я видел, как люди действительно по-серьезному пытаются что-то сделать. Люди очень активно обсуждают идеи, связанные в данном случае у меня с образовательными, с научными проектами. Образование – это тема, которая касается всех, все прошли его, дети проходят, и у людей очень много идей, некоторые очень здравые. Всех, конечно, волнует вопрос коррупции, прозрачности, финансирования школ и вузов. Не замечать препятствия, а идти вперед. Это судьба, кстати, очень многих изобретателей, когда, вы знаете эту формулу, когда все знают, что этого нельзя и не делают. Приходит человек и говорит, не знает, что этого нельзя, и просто делает, и все, говорит, как, нет, не знаю, то все не мое. И делает достаточно быстро свое изобретение или в данном случае осуществляет очень сильный прорыв одного із важливіших регіонів країни в майбутнє. У майбутньому до єдиної стратегії увійдуть ті ініціативи, які можна втілити практично, які є суспільно корисними та якісно змінять життя одеситів. Стратегічна сесія Одеського регіону відбувається за підтримки облдержадміністрації та громадянської платформи «Нова країна».